Привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми де? King Cross, Леополіс. Відкриваємо кіндери. Ми ще таких кіндерів не бачили. Відкриваємо досі. Починаємо з ведмедика. Ми відкрили перший кіндер. Нам попалась, напевно, серія. Давай попробуємо. Дивись, що там серед. Нам попався ведмедик з серії Animal Planet. Покажи карточку там. Ось такий ведмедик. Ось такий. І з серії ігрушок. Animal Planet. Відкриваємо наступний кіндер, так? Ми відкрили наступний кіндер. Нам попався вовчик, так, Доні? Давай складемо його разом. Нам попався ось такий вовчик сьогодні і ведмедик. І ми кажемо всім па-па-па-па. Па-па-па-па! Заходьте на канал. Веронічка! Веронічка!